Міністерства прем'єр триває, і просто зараз у нас в студії гість, я би сказав, навіть довгоочікуваний. Та звісно, що довгоочікуваний. Керманич гурту про вас, Харді Артем Ткаченко! Привіт! Привіт! Раді бачити вже особисто. Слухай, ну вітаємо в студії М1. Я так розумію, це в тебе дебют сьогодні. Я маю на увазі, дивись, ми з тобою включалися в прямому включенні, ти презентував кліп з Сполучених Штатів Америки. Ви навіть в студії М1 знімали кліп. Так. Але так, щоб прямо поговорити і представити особисто прем'єру кліпу, це сьогодні вперше. Дебют. Тим паче, що сьогодні, до речі, сьогодні ж ти прийшов не з пустими руками, звісно ж, а з новою відеороботою «Кропива». Я дуже стримуюся, звісно, щоб оце не почати підколювати з приводу Михайла Поплавського. Ці жарти ми залишимо на фінал. Геніальні жарти залишимо на фінал. Але все-таки поясни, розкажи, чим надихалися, що хотіли вкласти в цю роботу? Ну, знаєте, там, в нас є люди, які займаються, скажімо, пишуть текста під цей, і вони звернулися до штучного інтелекту, і штучний інтелект написав так: «Кропива сьогодення, там звук нації». Я кажу: «Ні-ні-ні, зупиніться, ні». Воно по факту було так. Прийшла ідея зробити, ну, тобто ми намагаємося робити впізнавану українську музику, така, щоб ти відразу розумів, що вона не тільки українською мовою зроблена, а з елементами етніки. Хотіли взяти якесь українське слово, його нарізати семпли, зробити з нього. Яке слово? Так, давай, перебирали. Тут з'являється чомусь слово «кропива». По-перше, це прикольне слово, типу «кропива». Чого ні? «Кропива», так. Прикольчик. Так, так, кропиву воно... тобі. До речі, так. До речі. Є багато різних варіантів, там знов такі, той же Поплавський. Потім, взагалі, кропива – це супер там рослина, і вона в Україні там і одяг, і вітаміни, і все таке. Потім є кропива – це військова програма. Це така відсилка до того, що ми знаходимося в цій реальності, і ми не виходимо, не вдягаємо рожеві окуляри. Тобто ми заходимо, ми розуміємо, що про що мова, але все одно ми живі, ми робимо те, що маємо робити. От багато таких, коротше, відсилок ми намагалися впхнути. А ще там є куплет, і також розвили тему, що типу кропива — це як настрій, мій стан кропива. Типу не чіпайте. Бо українці дадуть вам такий, знаєте, трошки їжакувати. Так, да? Так. Тобто максимально це слово ми намагалися розкрити якось по-іншому з філософські. Слухай, ну у вас в описі цього відео говориться про те, що ця пісня спонукає українців до спротиву, до усвідомлення нації, до незалежності. Я так розумію, це от власне в цьому і є. Ні, це штучний інтелект писав, це не ми. А, це взагалі, я не знаю, як воно пролізло, не так. Бачиш, як добре, що ти прийшов. Мені просто, скажу, дуже сильно хотілося дати реалізму. Я взагалі, хто не знав, я, коротше, ще діджей був. Це, знаєте, мова не про це. Про те, що я грав в стилі R&B, і тоді, скажімо так, я хапанув, якщо можна так сказати, цю історію про несправжнє життя. Тобто всі виставляли цепи, двіжуха, все це нереальність. І хотілося навпаки трушності додати. Так, як ми зараз відбуваємося, так, як ми живемо, так, як живуть люди. І тому вибрані такі локації, така історія. Історія придумана, тобто все ми намагалися зробити так, як є. І в цьому кайф, тому що ми живемо в особливі часи. І ці часи не можна не бачити, скажімо. Слухай, і не показувати. Ми зараз обов'язково перейдемо до вже прем'єри кліпу «Кропива» на М1. Але я хотів би ще принагідно подякувати вам взагалі. Яке слово він знає? Принагідно. Ти ваш нове вивчив. Спеціально для тебе, Тьо. За яхи. Подякував. Слухай, насправді ви дуже багато робите для популяризації України в світі, для допомоги хлопцям на фронт, для збору коштів. І те, що ви робите, я завжди бачу про Маси Харді в Канаді, про Маси Харді в Сполучених. Я навіть у тебе на кишенці я бачу значки. Це, так, я так розумію, ти як великий такий класний холодильник, да, на якому цікавиться. Так тебе ще ніхто не називав. Так, так. І, чесно кажучи, трошки образливо, але не про це мова. Ні, я жартую, насправді все класно. Так, дійсно, це я збираю такі значки з різних країн, і тут є різні міста, ну, от Канада, різні країни, але принципово, знаєте, ми коли були в Сполучених Штатах в турі, у нас було там Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Філадельфія і Детройт. Типу, дуже неочікуване місто, тому що там дуже нестандартна історія. Тому, ну, взагалі, почитайте, подивіться Ютуб. Дуже прикольне місце. І я скажу, я намагався знайти шмот, так? І єдине, що я знайшов зі всіх штатів,
шмот класний, і оці значки я купив саме в Детройті. У мене це просто... Супер. Це ж короче, Eminem з Детройта, розумієте? Куртка з історією. Серйозна движуха. Да. Так, ну що, дивимося Кропиву про баси Харді на М1 просто зараз в Міністерстві прем'єр. А потім ще поспілкуємося, завтра далі. Ви це бачите так, взагалі? Це просто фільм якийсь. Так. Слухай, класно. Ну, ми, по-перше, тут в суматосі, знаєш, такий, ти нам ще й коментував потрошечки, дивилися, але сенс у кліпу дуже глибокий, дуже класний, дуже правильний в сьогоднішні часи. І, як ви зрозуміли, ми тут вже в оточенні, не знаю, справжнього якогось диско-клубу. Чи що це називається? Музичних роботів, скажімо так. У нас же музичний канал, правильно? Треба трошечки музички додати. Ну справжній. І не так часто до нас приходить справжній класний діджей, який вміє грати наживо, запалювати стадіони. Я вже не побоюся цього слова. Більше того, у нас є піджейка справжня. Тому ми вирішили трішечки... Так, є ще ж піаніст. Ну так, ще ми трошки зможемо тобі підіграти, якщо зможемо. Давай. Тому вирішили трохи похуліганити. Да. Якщо можемо, прямо зараз тут влаштувати якийсь рейв в студії М1 в Міністерстві. Ну це буде не рейв, а буде хіп-хоп вечірка. Хіп-хоп вечірка. Так, але буде з джазовими вставками. І давайте, якщо можна, наваліть, будь ласка, гучніше. Так, і в нас яка українська движуха, правда? Так, абсолютно. МС має. МС, давай. Я спробую підлаштувати. На тілинці, такий давній гуцульський інструмент. Прем'єр на М1. Ти в компанії кліпів, ти не один. 19 вмикає музичний перший. І в компанії кліпів ти будеш. 19 прем'єр на М1. Ти в компанії кліпів, ти не один. В 19 вмикає музичний перший. І про все дізнавайся ти завжди. Першим! Я можу собі уявити, як круто це відбувається у вас на концертах, коли купа народу, всі заряджені. Класно вийшло. І навіть я тут зараз кайфанув, знаєш, у нас тут мало, але глядачі М1 – це ціла країна, це цілий стадіон величезний з усієї країни. Слухай, ми тобі дуже дякуємо. Дякуємо тобі. Ми тобі бажаємо наснаги, натхнення, сил для того, щоб творити. І нової музики. Приходь ще до нас в Міністерство прем'єр, ми будемо чекати. Все, домовились. Про Бас Харді, Артем Кравченко сьогодні був з нами. Правильно сказав? Все, правильно. Цих Кравченків, знаєш, вже починаю плутатися з вами.